дорогі радіослухачі, розпочинаємо наш дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Назаре, вітаю вас. Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний дискусійний клуб. І обговорювати сьогодні будемо, власне, поточні політичні новини, Давоський форум, який, власне, сьогодні повинен завершитись. Але ключовою темою я зроблю республіканський план перемоги в Україні. Це дуже цікавий документ, який вийшов в ніч з п'ятниці на суботу минулого тижня. Документ, співавторами якого є три члена Конгресу, власне, Майкл Маккол, голова Комітету із закордонних справ Палати представників, Майк Роджерс, голова Комітету Збройних сил Палати представників, і Майк Тернер, голова Комітету з розвідки Палати представників. Документ надзвичайно цікавий, і насправді я навіть не знаю, коли я востаннє читав щось настільки позитивне для України. З точки зору того, що могло б відбутися, і дійсно відбувся би докорінний перелом у війні. Причому я, м'яко кажучи, здивований, як українське інформаційне поле змогло цей документ майже повністю обійти стороною. В кращому випадку просто згадали, що щось таке прозвучало. Пане Назаре, так. Ну, а давайте також ще проаналізуємо, поки ми поговоримо про цей документ, бо дійсно це дуже важливо. Як нам в інформаційному полі завжди говорили, хто такі ліберали і хто такі демократи, і чому саме нас більш штовхали, що ми повинні бути за демократів, а тепер уже починається обговорення про що потрібно двохпартійна підтримка, двохпалатна. Нас впродовж тривалого часу заштовхували під позитивне сприйняття глобалістів. Це відбувалося через те, що ще в 90-х роках, в другій половині 90-х, руками Пінчука на гроші Сороса і не тільки Сороса, в Україні вирощували цілий пул журналістів, громадських активістів, яким платили гранти, платили нормальну зарплату. І, власне, вони восхваляли ті руки, які їм ті зарплати платили. І через те в нас вийшло так, що Демократична партія США – це нібито українські надзвичайно великі союзники, просто такі союзники, що немає куди, а республіканці – це такі нібито чорти, які там блокують допомогу Україні, там ще щось. І навіть коли відбуваються якісь цитати, то цитати вириваються з контексту, цілісної картини не подається. І навіть коли приймається щось з розряду закону про ленд-ліз, де ініціатором і ключовим автором є, власне, республіканець, де навіть після підписання закону президент США Джо Байден віддає ручку Вікторії Спарц, конгресмену-республіканцю з етнічним українським походженням. Навіть в цій ситуації все рівно роль республіканців замовчується. Я вже не кажу про те, що власне, збільшення кожного пакету допомоги з боку Сполучених Штатів Америки насправді ініціювалося саме республіканцями. Нам про це замовчували і створювали таке абсолютно викривлене, насправді, сприйняття. І знову ж таки зараз почали переходити до того, що Україні потрібна двохпартійна підтримка, власне, про що ми на нашому радіо і в нашій газеті постійно наголошували. Але вони це почали робити не тому, що щось зрозуміли, а тому, що за всіма соціологічними опитуваннями наступні вибори республіканці повинні виграти, якщо не відбудеться якогось там надзвичайного форс-мажору. І відповідно влада в США зміниться, і відповідно наперед потрібно домовлятися. І через те риторику пом'якшили. Та й то, насправді, не всі. Але оцей документ, він носить такий фундаментальний, насправді, характер. Чому? Тому що мова йде про республіканський план перемоги в Україні. Є певні неточності перекладу, коли дехто пише, що це республіканський план перемоги України. Насправді дослівно назва в Україні, і мова йде про досягнення Сполученими Штатами геополітичної перемоги. Проте в контексті самого документу ця геополітична перемога, вона відбувається, власне, через перемогу України військовим шляхом. Причому
Всі відповідні автори законопроекту, тобто голови комітетів з палати представників, причому не просто комітетів, а комітет закордонних справ, комітет збройних сил і комітет розвідки, тобто це фактично силовий і міжнародний блок, вони зверталися до Джо Байдена з питанням оприлюднення стратегії. А що далі? Ми допомагаємо, щоб що? Щоб українці не вмерли, щоб поступово зменшувалася кількість чоловічого населення, щоб трималася теперішня лінія фронту. Тобто, ну, це ж питання, які потребують насправді відповіді. І зрештою, якщо ти виділяєш величезні гроші, а це дійсно, ну, там десятки мільярдів доларів були виділені, то ти повинен отримати, власне, якийсь звіт і якийсь результат, розуміти, заради чого воно виділяється. Ну, власне, ніякої відповіді від Джо Байдена не було. Що ще гірше, ніякої відповіді щодо стратегії немає від української влади, а ця відповідь повинна була бути, тому що стратегія виходу на кордони 91-й рік – це не стратегія, це популізм. Це просто фраза, яку конкретно зараз, на превеликий жаль, неможливо реалізувати, в тому числі і через відсутність внутрішньої роботи необхідної, але стратегія – це сукупність всіх засобів, ресурсів і плану дій, з допомогою якого повинен досягнутися, скажімо так, певний результат. І, власне, такий план дій стосовно України, стосовно геополітичної перемоги Сполучених Штатів Америки в Україні було оприлюднено. Так, пане Назаре, давайте почнемо із першого пункту, напевне. Республіканський план перемоги України – загроза, називається він так чомусь. І, в принципі, якщо так зовсім подивитися по цьому плану, тут також вказуються моменти, які Джо Байден, як президент Сполучених Штатів, де він допустив помилку, на думку, звичайно, республіканців. Так? І це також треба наголосити. Це багато факторів, що в результаті спричинили війну в Україні. Або це розв'язані руки Путіна, скажімо. Так, це, власне, вступна частина, і та вступна частина пояснює і задає тон самому документу. В тій вступній частині йдеться про те, що умиротворення диктаторів не працює. І це факт. І це факт, плоди якого споживає зараз все людство, тому що це навіть групування Росії з Північною Кореєю, з Іраном. Це зараз також, ну, м'яко кажучи, фактор, який має ефект порохової бочки для всієї геополітичної ситуації. І в рамках цього умиротворення республіканці жорстко критикують Джо Байдена, і, власне, це вони роблять, по суті, в рамках своєї передвиборчої кампанії. Нам це треба враховувати, розуміючи, що нам потрібна двохпартійна підтримка. Проте вони критикують не голослівно. Вони перераховують чіткі факти, факти стосовно того, що відбувалося, стосовно того, що політика Джо Байдена є слабкою і, власне, створила певні передумови. І якщо ми згадаємо перший тиждень повномасштабного вторгнення, коли політика Джо Байдена фактично займала, по суті, була такою вичікувальною, в той час як Велика Британія кинулась нам, до прикладу, на допомогу відразу. Разом з поляками, разом з шведами, разом з балтійськими країнами. Стосовно санкцій, знову ж таки, тут виникає таке дуже цікаве запитання, на яке немає відповіді в наших експертів, які казали, що демократи – це наші величезні друзі, а республіканці – це чорти. Якщо Трамп настільки проросійський, а Байден настільки проукраїнський, то чому при Трампі «Північний потік-2» був заблокований, а при Байдені він запрацював, його добудували і він почав працювати? Це запитання далеко не риторичне, тому що це якраз і є показник ефективності санкцій. Це показник прагматики. І тут питання не в наших з вами симпатіях. Хай американські громадяни обирають і визначаються. Нам, дай Боже, розібратися зі своїми тараканами тут, в Україні, тому що, судячи із результатів виборів, ну, я бачу, що конкуренцію в плані дурості українським виборцям можуть скласти тільки аргентинські виборці, судячи по останніх подіях. Але, власне, це перша вступна частина, і вона є абсолютно правильна, і тут знову ж таки згадується дуже болючий факт виведення американських військ з Афганістану, причому з Афганістану, який не мав жодного Будапештського меморандуму і який отримав від Сполучених Штатів Америки трильйони доларів. Не десятки мільярдів, а саме трильйони.
Ну і тут написано, що Путін відчув слабкість США та вирішив, що зможе захопити Україну без значної відповіді з боку Заходу. Катастрофічне виведення військ у нереальний термін підірвали довіру до США у всьому світі. Завершу. Так, і це в тому числі, розумієте, коли ми підходимо холоднокровно до будь-якого об'єкту і стараємося його аналізувати, перший принцип, який повинен працювати, не існує безпричинних явищ. Всі явища мають причини, і коли ми бачимо якесь співпадіння, то над цим співпадінням треба обов'язково задумуватись. Те, що відбувалося в 2014 році при президенті Обамі, коли Байден був віце-президентом, анексія Криму, відсутність реакції за Будапештським меморандумом, за винятком тієї ж Великої Британії, нас більше ніхто не запитав про Будапештський меморандум. Британія запитала Турчинова, чи починаємо реалізовувати, чи ні, чи скликаємо консультації, чи ні. США не зайняли. І знову ж таки, другий етап вже переростання в повномасштабну війну, знову ж таки, президент Джо Байден. І це така, це співпадіння чи це закономірність? Це запитання далеко не риторичне, причому кінцева частина цього документу, вона така дуже жорстка. Проте підкреслю, знову ж таки, ми повинні весь такий документ жорстко аналізувати через розуміння того, що в Сполучених Штатах Америки вже на всю потужність йде передвиборча кампанія. Ну так, звичайно. Пане Назаре, давайте перейдемо до іншої частини. Так, це, звичайно, напевно, найцікавіша для українців частина – пропонований план перемоги. Це не просто найцікавіше, це найпозитивніше і це реально найкраще з усього, що я читав за останні роки точно. І все банально просто, і все банально очевидно. Зброя, шлях до перемоги для сили. України містить, перше, надання необхідної зброї, друге, посилення санкцій проти Путіна, і там перераховується, що санкції мають бути дієві, третє, переказ заморожених московських активів в Україну. Перше, надання необхідної зброї. В даному випадку республіканці говорять про те, що Україна повинна отримати всю необхідну зброю не для отримання паритету, не для зрівняння можливостей, а для отримання технологічної переваги над Московією. Це величезна надважлива відмінність. Маючи цю технологічну перевагу, та не могло би бути таких результатів, чи точніше відсутності результатів контрнаступу. Навпаки, ми здійснювали контрнаступ в той час, коли московська армія мала перевагу в повітрі. Ті передача танків там і так далі, всі речі, які гальмувалися. Тобто мова йде про те, що Україна повинна отримати необхідну зброю, включаючи далекобійну і, по суті, таку, з допомогою якої зможе завдавати ударів по всій території, окупованій Московією, і навіть по території далі. Другий пункт – посилення санкцій проти Путіна. Мета цього пункту – зробити санкції дієвими, щоб там не залишалося лазівок, тому що нафта через танкери, через підпільні флоти як продавалась, так і продається. Комплектуючих з тих же Сполучених Штатів Америки сумарно, там виключно військових комплектуючих було закуплено щось на 1 200 000 000, а комплектуючих подвійного призначення, тобто які можуть використовуватися як в військовій сфері, так і в цивільній, більш ніж на 8 мільярдів. Тобто сумарно майже на 10 чи там навіть 10 з хвостиком мільярдів доларів комплектуючих з моменту введення санкцій Московія закупила безпосередньо в американських компаній. Це ситуація абсурдна і це показник того, чи працюють санкції чи ні. Знову ж таки, в економіці, в інших моментах, на превеликий жаль, через неефективність санкцій Путіну вдалося перевести економіку на воєнні рейки. І завдяки цьому вони дуже-дуже успішно, насправді, пережили ті речі, які могли б бути для них майже смертельним ударом. І, власне, третій пункт – переказ заморожених московських активів. Мова йде про 300 мільярдів, приблизно таку цифру озвучували. Проте теперішня адміністрація Байдена минулого тижня, саме напередодні публікації цього плану, один із речників Білого Дому, я зараз не можу сказати прізвище, він сказав, що це рішення має бути консенсусне, прийняте всіма країнами, в яких є заморожені московські активи.
В даному випадку консенсусність такого рішення, якщо там мова йде там про 20 чи про 30 країн, включаючи, до прикладу, ту ж саму Швейцарію, де міністр закордонних справ Швейцарії в Давосі каже, що за столом, переговорним столом має бути представник Росії, там і так далі, ну це, м'яко кажучи, все ускладнює. В той же час Велика Британія в питанні передачі танків була ключовим дипломатичним лобістом, довела ситуацію до того, що декілька країн сказали, добре, ми передамо, але хай хтось передасть першими. І тоді, власне, Британія першою передала нам свої челенджери. Фактично США в даному випадку, так як написаний цей документ, може першими всі заморожені активи передати Україні. І це надважливо. А тепер, пане Назаре, давайте поговоримо про таке. Якщо була би політична воля, щоб виконати ці три пункти, це реально, в принципі, чи це просто слова? Це абсолютно реально. І це 100% в українських інтересах. Це те, що дасть нам можливість дійсно вийти на кордони 91-го року і зберегти величезну кількість живих українців. Пане Назаре, я не знаю, який пункт будемо далі обговорювати, оскільки в нас час обмежений, і я бачу, що ми не встигнемо просто я так. Я тоді швидко пробіжуся. Наступний пункт, мова йдеться про альянс, про недобросовісність партнерів про НАТО, які недофінансовували НАТО, і що цю ситуацію треба виправити. Наступний пункт, пріоритет нагляду. В цьому пункті мова йде про те, що потрібно контролювати надання тої допомоги, яка відбувається. І знову ж згадується те, що не було виявлено порушень нецільового використання і того, що зброя, яка передавалася Україні, йде не туди. І саме в пункті пріоритет нагляду відбувається перша така дуже важлива закладка. Я мушу на неї звернути увагу, тому що мова йде про показник американських інтересів. Фактично в цьому пріоритеті в пункті натякається на те, що Америка повинна зміщувати максимально надання допомоги в бік озброєння. Хай гуманітарні функції фінансує Європейський Союз, а ми будемо давати зброю. Це вони роблять не просто так. І в даному випадку це нам необхідно, але це дуже корисно для Сполучених Штатів Америки. Чому? Тому що надання озброєння Україні, що означає? Що гроші з державного бюджету за кількома механізмами передаються, зокрема і через Пентагон, передаються виробникам зброї в Сполучених Штатах Америки. Заводи починають працювати в три зміни, а зброя – це висока додана вартість, це технології і так далі. А Україна отримує ту зброю, яка вже є в Америці, яка лежить на складах. Тобто вони зі всіх боків в плюсі, тому що економіка працює, виробництво відбувається, і ще й відбувається модернізація напередодні буремних десятиліть. Наступний пункт – притягнення воєнних злочинців до відповідальності. Дуже важливий пункт, причому в такий спосіб ці конгресмени-республіканці фактично задають напрямок, від якого не можна буде розвернутися. Вони говорять про воєнних злочинців, перераховують страшні злочини Московії на нашій території, над людьми, які опинилися в окупації, над військовополоненими там і так далі. Це дуже важливий момент, тому що це задання – чіткої дипломатичної лінії. Слабкість провокує агресію. Тут, по суті, в цьому пункті відбувається подальше розкриття того, чому слабкими бути не можна. Далі республіканці Палати представників вимагають додаткового нагляду. Тут мова йде про закон, ухвалений Палатою представників, який затверджує програму асигнувань Держдепартаменту іноземних операцій та пов'язаних з цим програм. Власне, це вже по суті мова йде про механізми, внутрішні механізми для реалізації попередніх пунктів. Так, дуже чіткі пункти і дуже написано всі правила. Просто абсолютно. Тобто тут не просто популізм, не просто гасло, а механізм. Не просто ідея, а механізм, як це зробити. Далі, поділ фінансового тягаря. Це те, про що я казав, і тут перераховується статистика. В цій статистиці, до речі, вказується, що в відсотках ВВП 29 європейських країн надали Україні більше допомоги, ніж Сполучені Штати Америки. І це кажуть?
Республіканці. І це кажуть республіканці, Так. і мова йде про США, які є гарантами нашої Це вже безпеки не відповідно українці до Будапештського меморандуму. Це вже не українці критикують Америку через те, що вони повинні були надати нам безпеку. Це вони самі себе критикують по факту. Ну, звичайно, демократів, так. Далі, власне, військова допомога та колективна оборона відбувається аналіз допомоги, яка надається Україні від різних країн, допомоги військової, допомоги гуманітарної. Дані насправді дуже цікаві, і в цьому ж контексті згадується про те, як держави Альянсу, держави НАТО починають витрачати більше коштів на допомогу. І вже завершення документу – це хронологія того, що відбувалося не так з моменту повномасштабного вторгнення. Причому в цій хронології перелічено, ну, по суті, звинувачення президента США Джо Байдена щодо смертельних затримок в постачанні зброї Україні. Все розбито по місяцях, написано фактично, що могло відбуватися набагато швидше, як це мало відбуватися там і так далі. Причому я для наших слухачів і глядачів хочу підкреслити, що в Сполучених Штатах Америки, особливо в частині державних чиновників, ще й найвищого рівня, є кримінальна відповідальність за брехню. Це не просто документ, не просто якась політична оцінка. Це голова Комітету закордонних справ Палати представників, голова Комітету Збройних сил Палати представників і голова Комітету з розвідки Палати представників. Це дуже високі насправді посади, це відповідні голови Комітету двохпалатного парламенту. І вони відповідають і своєю репутацією, і можливою кримінальною відповідальністю, якщо б вони використовували брехливі дані в своєму аналізі. Це треба усвідомлювати, тому що, ви знаєте, в нас викривлене сприйняття політики в Україні, вважається, що можна виходити і просто брехати. Ну, тому що всі, починаючи з президента, витирають ноги об Конституцію, до прикладу. Обкрадають зараз Україну, здійснюють розпродаж землі і надр, всупереч Конституції, всупереч здоровому глузду, ще й під час війни. Тобто, фактично, обезземелюють українців, але прикриваються при цьому просто відвертою такою цинічною брехнею. Там такого бути насправді не може. Ця система, вона все-таки працює. Тому цей документ надзвичайно важливий, що хочеться побажати, щоб його було втілено будь-ким насправді, республіканцями, демократами, разом і республіканцями, і демократами. І в будь-якому випадку, незалежно від того, як закінчаться вибори наступні в Сполучених Штатах Америки, нам потрібна двохпартійна підтримка Україні. Проте саме ця двохпартійна підтримка, вона повинна реалізовувати ті речі, які записані в цьому плані перемоги в Україні і, власне, надання всієї необхідної зброї, підкреслюю, не для досягнення паритету, а для переваги української армії над Московією, посилення санкцій проти Путіна і зроблення їх ефективними, переказ заморожених московських активів в Україну. 300 мільярдів. Знову ж таки, ті 300 мільярдів можуть бути використані на подальше надання допомоги Україні. Бажано, звичайно, військової. Тому що, знаєте, для захисту допомога це якось, вона недовго, поки допомога йде, то можливо захищатися, а коли не буде, то вже... Звичайно, ну насправді потрібна всяка допомога, тобто нам потрібно нарощувати виробництво тут, нехай це буде спільне виробництво озброєння з різними компаніями, нехай західні компанії заробляють, але щоб зброя вироблялася в Україні, робочі місця в Україні, поставки ЗСУ там по собівартості, грубо кажучи, ще якісь умови там і так далі, і так далі. Ну і знову ж таки нам потрібні економічні програми, тому що війни довготривалі виграють саме економіки. Це ми мусимо усвідомлювати. І нам потрібно розгортати максимально велику кількість систем виробництва високої доданої вартості, починаючи з кооперації різних систем переробки в сільському господарстві і закінчуючи, власне, високотехнологічним озброєнням. Потенціал для виробництва якого в нас насправді завжди був. Знову ж таки, ті ж самі наші ракети, ну, Нептуни, Сатана, знову ж таки, вона ж вироблялася
в Україні. І ще багато-багато іншого, про що краще повинні говорити, власне, фахівці, галузеві фахівці, але цієї інформації вдосталь в українському інформаційному просторі. Пане Назаре, пропоную перейти до іншої теми, цю закрити обговорення цієї статті. Я нашим радіослухачам раджу прочитати в нашій газеті «Сурма». Вона є передрукована українською. Все дуже зручно, все описано, зверстано і легко сприймається. Я думаю, варто перейти обговорити Всесвітній економічний форум в Давосі 2024. Яке значення мають подібні заходи? Які основні теми, в принципі, обговорювалися, та хто із представників України там був присутній? Ну, із представників України там був присутній і президент Зеленський, і Єрмак. Єрмак там був присутній ще раніше, за день до цього форуму. Там відбувалася четверта, якщо я не помиляюся, зустріч радників в рамках так званої формули миру. Проте вона фактично була ніякою, безрезультатною. Стосовно самого форуму в Давосі, я і в минулому році в статтях в нашій газеті «Сурма» і в наших ефірах говорив, що це надпотужний захід глобалістичний, на якому відбувається левова частка геополітики, але вона відбувається насправді за кулісами. Це можливість неформального спілкування, знайомства там і так далі, і так далі. Цікавим є те, що в цьому році, до прикладу, американське видання Wall Street Journal написало практично дослівно те, про що говорив я, що найбільшими результатами Давосу є неформальні зустрічі, знайомства, спілкування там і так далі. Власне, політика насправді, справжня політика, вона відбувається за кулісами, на публіку виносять вже те, де досягнуто якихось конкретних результатів. Так, пане Назаре, тож які був теми обговорювали з основні? Ключовими темами була війна в Україні, війна на Близькому Сході, штучний інтелект і очікування нової пандемії. Це така феноменальна штука, насправді, і нам в це якось віриться так слабо. Чому? Тому що ще 23-го там різні мавпочки всупереч Конституції, виконуючи антиконституційні накази, перевіряли один в одного там сертифікати, там ще чогось, дивилися вовком один на одного, багато людей було звільнено. І так от бац, 24 лютого нападає Московія і коронавірус зникає. Ну, тобто не зникає хвороба, звичайно, залишилась, але просто виявилося, що ці всі заходи були непотрібними, і це підтверджено практикою того, що відбувалося далі. Проте західне інформаційне поле вже впродовж тривалого часу насправді говорить про те, що може бути нова пандемія, можуть бути страшніші хвороби. Зараз чимало зоологічних, власне, епідемії розпочалося різного роду, і деякі вчені висловлюють застереження, що це може перекинутись і на людину. Але, власне, ну, це не є топ-тема, але все-таки вона там була присутня в значній мірі, і там був присутній голова ВООЗ і той же ж Білл Гейтс, який пообіцяв виділяти там майже 9 мільярдів доларів наступному році на вакцинацію в усьому світі. Але ключовими темами, власне, була війна в Україні, і я б не сказав, що тут досягнено якого-небудь результату, тобто домовились домовлятися, прямим текстом сказали, що зараз перспектив для мирних перемовин немає. Президент Зеленський зустрічався з усіма, прем'єр-міністр Китаю відмовився зустрічатися з Володимиром Зеленським. Це сигнал щодо того, що на рівні дипломатії зараз Московія не збирається проводити ніяких перемовин, а власне Московія в геополітичному плані стала таким собі квазі-васалом Китаю. Знову ж таки, геополітична поляризація по лінії Китай-США наростатиме, особливо після того, як на початку січня пройшли вибори на Тайвані і перемогу здобув антикитайський кандидат. Ну, це так. Якщо коротко, держсекретар США Ентоні Блінкен, який був присутній в Давосі, він сказав, що не бачить зараз перспектив для початку якого-небудь переговорного процесу щодо довготермінового замороження конфлікту. Ну, до речі, про цей вірус я був трошки так, м'яко кажучи, шокований, коли почитав, що
От це пише, до речі, 24tv.ua, 24-й канал. Китайські вчені для експерименту у лабораторних умовах створили новий мутований штам COVID. Зрештою, цей вірус вирішили випробувати на мишах, чиї гени були максимально наближені до людських. Ну, знаєте, кожен сходить це... з розуму по-своєму, але те, що в будь-який момент часу може відбутися щонебудь з такого розряду, ну це безумовно. Те, що було ще неможливим, здавалося катастрофічно неможливим, там ще навіть не 10 років, навіть 5 років тому, зараз вже вийшло за межі точно неможливого. Так, зрештою стало відомо, що ця мутація вірусу дала 100% летальний результат на мишах. От таке створили. А вони як думали, що вони створили і новий штам вірусу десь 100% виздоровлення, чи можливо взагалі не потрібно цей вірус створювати? Я взагалі не говорю про це, як, знаєте, згадати оцю сибірську виразку та біологічну зброю, антаракс, яка називається, яку було наробили в Радянському Союзі стільки, що тепер десь вона є закопана, ну, вона навіть не утилізована, направду, там дуже цікава є історія, якщо ви... Біологічна зброя нікуди не дівалася. Я в свій час спілкувався з людьми, які були причетні до, власне, формування Служби безпеки України на зорі незалежності. І вони казали, що окрім новічка, про який почули, власне, весь світ після отруєння Скрипалів в Великій Британії, а окрім новічка, КГБ володіло там, ну, мені називали цифру, що близько 30 різних препаратів. Насправді. І в свій час я, до прикладу, спілкувався з засновником єдиної в Україні кобзарської школи, Василь Степанович Литвин, нині він вже покійний, його в свій час на вулиці, власне, отруїли якоюсь такою речовиною, підійшли ззаду, зробили укол, і він впродовж двох місяців взагалі нічого не пам'ятав, його лікували, але лікували невідомо від чого. Насправді, це цікавий момент, і пам'ять до нього повернулася лише через 2 з лишнім місяців, і він це пов'язував завдяки тому, що він почав співати, дуже багато співати, але це інша тема, просто такий факт дійсно мав місце, він був зафіксований в газетах, а я це знаю безпосередньо від Василя Степановича. Дякую. Будемо завершувати наш дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», був у нас на прямому зв'язку. Ми йдемо далі за програмою, а вам бажаємо гарного дня. До побачення. Дякую всім. Гарного дня.